програми по всі комунальні підприємства. Загальна дебіторська заборгованість 138,2 мільйона гривень. Тобто облева частка цієї заборгованості, це заборгованість фактично двох підприємств, це Івано-Франківськ-Теплокомуненерго і Івано-Франківськ водоелектропром, які мають на сьогоднішній день відповідну дебіторську заборгованість в сумі 65,4 мільйона, це Івано-Франківськ-Теплокомуненерго і водоканал 58,6 мільйона гривень. І ще до цього 10 мільйонів гривень, у нас 10,6 мільйона гривень, у нас має КП єдиний розрахунковий центр. Оці інші підприємства дебіторську заборгованість мають на рівні там буквально до сотень тисяч, а ось деякі такі підприємства, скажімо, як брати як Електропотранс, наприклад, як КП Древо, як Міськсвітло, як навіть сервіс авто, міська рятувальна служба, парк культури. От, Івано-Франківськ, тобто то ці підприємства загалом дебіторської заборгованості у нас фактично немає. Ну і 1 мільйон заборгованості у нас має КП Дрезія Зимовника. А якщо говорити про структури дебіторської заборгованості, даних найбільших підприємств, які мають найбільшу заборгованість, то звичайно, що найбільша заборгованість це є населення. І хотілося б відзначити, що на жаль, по населенню ми маємо тенденцію до постійного зростання даної суми дебіторської заборгованості. Тобто, якщо ми маємо, скажімо, по інших видах там, місцевий бюджет дебіторської, так? Дебіторської. Тобто, ну, населення стабільна тенденція до зростання. Щодо заходів, які вживаються підприємствами.